Отличная дорога, да. Чудова молодці, дорога, постарались. Молодці, постаралися. А то тут не проїхати, не пройти було. Маршрутки почали стабільно приїжджати. Раніше вони взагалі до нас не заїжджали. Людей довозили до півдороги і пішки добирались. Замечательно. Чудова дорога, супер, все добре. По старій дорозі було їхати жахливо, машини були просто бідні. Зараз і машина в нормі, і водій задоволений. Довгоочікувану дорогу нам зробили, за яку ми боролися більш ніж 10 років. Ми зверталися, мабуть, до всіх інстанцій, яких тільки було можливо, до всіх можновладців. Неодноразово у нас маємо купу звернень, пропозицій, відписок, зустрічей, обговорень, обіцянок. Ну і нарешті здійснилось за те, що ми боролися. Це оновлена дорога до селища Горохівка Воскресенської ОТГ, що на Миколаївщині. Тут капітальний ремонт триває з 27 липня 2021 року. Повністю нове покриття поклали на відстані 1 кілометр 200 метрів від траси Н-11 Дніпро-Миколаїв. Роботи виконували на замовлення державного підприємства Агенція місцевих доріг Миколаївської області. Підрядником виступила служба автомобільних доріг у Миколаївській області, розповідає голова Миколаївської облради Ганна Замазєєва. Роботи виконували за рахунок експлуатаційного утримання. Стосовно суми, яка виділена на цю дорогу, вона остаточно невідома, оскільки роботи ще тривають. Зроблено покриття цієї дороги, траси. І зараз ще будуть зроблені узбіччя і розмітка цієї дороги. Завершити капітальний ремонт дороги мають вже цього тижня, говорить Ганна Замазєєва. Нагадаємо, 28 травня 2021 року близько 50 жителів селища Горохівка Воскресенської ОТГ вийшли на безстрокову акцію протесту. Тоді люди вимагали від посадовців ремонту дороги, що веде до селища від траси Н-11 Дніпро-Миколаїв. Її не ремонтували більше 10 років. Тоді до протестуючих приїхали представники обласної влади та пообіцяли до 1 вересня 2021 року відремонтувати дорогу. Ольга Руда, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаївщина.